Вітаю вас в ефірі першого про головне програма, що робить події зрозумілішими. Менше половини виборців взяли участь у формуванні нової місцевої влади в Україні. Активність на виборах 25 жовтня, за даними ЦВК, склала менше 47%. Міжнародні спостерігачі перебіг кампанії і голосування назвали демократичним, але зауважили недосконалість виборчого законодавства. Екзит-поли і перші результати свідчать, переважно місцеві ради формуватимуть чинні парламентські політичні партії із вкрапленням нових демократичних сил. Практично в усіх крупних містах мера визначатимуть у другому турі, окрім Харкова, це вже точно, і, можливо, Одеси, це ще не очевидно. У кількох містах, насамперед Маріуполі, голосування провести не вдалося. У студії про головне сьогодні Ольга Коцюруба, експерт з виборчого права громадянської мережі «Опора», Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, Андрій Круглашов, координатор громадського руху «Чесно». Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, маємо поки що одну єдину цифру, яку дав ЦВК. Це явка виборців на голосуванні 25 жовтня, менше 47%. Отже, якщо дивитися загалом на картину місцевих виборів, то які електоральні настрої, тенденції вони засвідчили, пане Олексію? Ну, перш за все, я б не став говорити про те, що явка є там надзвичайно низькою. Традиційно на місцевих виборах в Україні є низька явка. В 10-му було трошки більше. Трішки більше, але незначне збільшення. Крім того, я хочу нагадати, що на цих виборах багато виборчих кампаній базувалося на зменшенні явки. От ми бачили часто анекдотичний формат кампанії, часто епатажний формат кампанії. Все це працювало на зменшенні явки. Це звичайна виборча технологія. Чим менше явка, тим простіше кандидату або партії привести контрольований електорат на виборчі дільниці. І на превеликий жаль, це теж зіграло свою роль. Дякую, Андрію, ваші оцінки. Я погоджуюсь з Олексієм, оскільки люди демотивуються, коли не розуміють зв'язку між дією і результатом. От я навіть особисто голосуючи, бачу, ну, є округ, де немає кандидата. Чому я вже розумію, що кого б не обрали, там буде представником, і хай будемо ним користуватися і з ним взаємодіяти. Але коли ти не розумієш, що в результаті, то дуже багато громадян наших і так зневірені, ну, по-поганому зневірені, тому що кажуть, нічого мій голос не міняє, насправді це не так, тому що от кожен голос може стати вирішальним. От зараз, чи буде другий тур, чи не буде, це все від одного голосу може залежати. Але, звісно, так система була зроблена. З одного боку, знижувала стимули до фальсифікації і до такої гри, і боротьби до останньої краплі крові, знаєте, от, напругу збила. Але з іншого боку і мотивація від цього зменшилась. Можливо, в наш час це не найгірше. Я пригадую просто, що експерти деякі прогнозували на цих виборах чи нижчу активність. 35-40%. Ну, люди показали українці, характер. Да, трошки розкачалися. Мені особисто вдалося своєї сім'ї переконати людину піти проголосувати. Ольга, ваші оцінки вчорашнього голосування? Ми порівнювали з 2010 роком. Тобто явка відрізняється на 2,2%. Тобто це не є десь так катастрофічно, як могли би, власне, за прогнозами аналітиків оцінювати. Ну і, звичайно, те все, що ми говорили, фактично на це зниження явки вплинула незрозумілість виборчої системи для виборця і те, що фактично не всі розуміли, як саме буде відбуватися голосування. А це було важливо для людей? Саме виборче законодавство, не просто прийти, як у нас звикли, там, прийти, проголосувати за улюблену політичну силу. Я вважаю, що прозорість, зрозумілість процесів є надзвичайно важливою. І, власне, ну, це є один з таких недоліків з точки зору нашої організації, власне, проведення цих виборів. Це є неналежна інформаційна кампанія. Тобто вона бажала би бути більшою, так, щоб все-таки більше роликів, більше пояснень, які саме партії. Соціальної реклами. Так, тому що роликів так було багато, але якраз політичної реклами. Соціальної реклами і інформування виборця.
І ми бачимо, навіть цей закон не передбачав навіть інформаційних плакатів, і дуже багато виборців очікували прочитати про партії так, на виборчій дільниці. І про програми. І про програми, і цей закон це не передбачав, і вони в розгубленості десь це шукали. Деякі партії зловживали, тому що вони вішали на дільницях свою якусь, власне, свої програми, але це порушувало принцип рівності, тому що одні програми були, інших не було. Ми заставляли десь теж писали акти знімати це. Ну, фактично, це теж є мінус, так, оця відсутність прописаної його інформування виборців. Добре, за такої плутанини, пане Олексію, тоді за кого голосував українець вчора? От той, хто все-таки був мотивований, не настільки зневірений, щоб відмовитися від того, щоб віддати свій голос. За що або за кого? Ви знаєте, у мене трішки інше бачення щодо голосування виборців, тому що виборча система дуже складна. От коефіцієнти вирівнювання, механізми формування партійних списків, власне, визначення переможців, вони є складними. Але вони складні для територіальних виборчих комісій, тобто для невеликої кількості людей. А для виборців система дуже проста. Один бюлетень, один голос. І я хочу сказати, що, власне, вчора ми не бачили ні черг, ні запитань, як голосувати. Тобто система виявилась простою для виборців в плані голосування. І це означає, що ми можемо зробити подальший крок і запровадити складнішу виборчу систему. Коли можна обирати кандидата із однієї політичної партії, але віддавати перевагу іншій політичній силі. Тому що до нас на гарячу лінію приходила неймовірна кількість дзвінків про те, що я підтримую кандидата, але я не хочу проголосувати за його політичну партію. Систему потрібно вдосконалити, це однозначно. Щодо роботи держави, так, не вистачало просвітницької кампанії, але не забуваємо, що є експертне середовище, є громадськість, які частково виконали цю роботу замість держави. Щодо інформації про кандидатів, тут знову ж таки залишається питанням, чи держава зобов'язана інформувати виборця про кандидата, чи це обов'язок самого кандидата. Якщо ти не пропонуєш виборцям автобіографії, якщо ти не пропонуєш виборцям своєї програми, то виборець може розвернутись і переорієнтуватись на іншого. Зрозуміло, але і обов'язку такого не було. Ну, правильно, ну хочеш перемагати, так звертайся до людей. Насправді, ну хто доктор кандидату, який не йде до своїх співгромадян? Якщо він до виборів не хоче налагоджувати зв'язок з своїми співгромадянами, який з нього буде депутат? Нащо такий депутат потрібен? Добре, тоді все ж таки, щоб от підсумувати, я трошки перефразую своє запитання. От в умовах цієї виборчої системи, так, і все-таки оці результати перші, які ми отримаємо, вони свідчать про те, що все-таки люди йшли за партійними брендами. Скоріше так, я думаю. Тому що, ну от я бачу, що дуже мало новачків, але знову ж таки є, припустимо, навіть ефект свободи. Так, підозрювали, що от події під Верховною Радою можуть суттєво знизити цифри цієї політичної сили. А дивимось, Львів, Київ, вони проходять. Ви знаєте, тут ще одне, є значна недовіра до політичних партій. Я зустрічав соціологічні опитування, які вказують, лише 1,5% довіряють політичним партіям. І ефект недовіри насправді спрацював на місцевих виборах. Наша організація вчора недовіри в чому вона проявлялася? От, наша організація провела екзит-поли по Києву, Харкову, так. І ми побачили те, що не спрацювали, отримали дуже низький результат партії, які працювали виключно у рекламній площині. Тобто, які не пропонували виборцям нічого, крім політичної реклами, крім загальних гасел, крім роликів і крім бордів. І виборці просто через недовіру переорієнтувалися на кандидатів, яких вони вже знають по справах, і на відомі політичні партії. Так. Тобто, по великих містах і Садовий, і Кличко, і Кернес, і Труханов набрали надзвичайно велику кількість голосів. А нових політиків не було підтримано. Так, але прохідний бар'єр, тобто виборець враховує прохідний бар'єр, тобто він розумів, тобто кожен, наприклад, з ким я спілкувався, з моїх особистих знайомих, розумів, що якщо він проголосує за партію, яка навіть складається з волонтерів чи громадських діячів, але ця партія не набирає 5%, це є втрачений голос і доводиться вибирати з тих партій, які, на його думку, цей бар'єр до конкретної ради подолають. І це, я думаю, так само впливало на вибір, власне. Можливо. Це самі себе і здурили таким чином. Оце найбільша небезпека, кухонна така політологія, коли ми починаємо рефлексувати, пройде, не пройде. Орієнтуватися на потенційного переможця. Так, що там мої сусіди будуть робити. Так програєш найчастіше виборець.
Добре, давайте тепер про сам перебіг голосування. Зберемо трошки ваших оцінок порушення. Їх, як і під час кампанії, було надзвичайно мало, Ольга? Ну, фактично, не можна сказати, що надзвичайно мало. Основні проблеми, які наша організація відзначає, це, власне, з організацією, з реєстрація кандидатів. І, там, чи, наприклад, ці проблеми з судами, з невиконанням рішень судів, те, що змушувало Центральну виборчу комісію часто приймати рішення замість територіальних виборчих комісій, оскільки вони не виконували рішення судів. Проблеми з друком бюлетенів, які ми побачили, так, коли помилки виявлялися, ну, фактично за годину до голосування, і дільничні виборчі комісії мусили зранку вносити якісь слова в виборчий бюлетень, бо вже не вдавалося передрукувати виборчі бюлетені. Щодо деяких, на деяких видах виборів ці помилки вже виявилися взагалі в процесі голосування більше під кінець, так, коли вже ніяких змін в виборчий бюлетень взагалі не можна було внести. Так. Це все до початку голосування, а в сам день? Які сам день голосування, ну, фактично, можна їх там визначити типові? Ну, типові, ті, які ми визначали, в нас є на сайті теж наша інфографіка. Голосування без документів, наприклад, без паспортів, чи фотографування виборчого бюлетеня, такий тренд оцих виборів. І нове те, що є, Дніпропетровськ і Одеса, не надання офіційним спостерігачам завіреної копії протоколу дільничної виборчої комісії. Тобто це масово відмовляються голови надавати копії протоколів про підрахунок голосів. Кажуть, що вони мусять спочатку здати в ТВК і там їм мусять одобрити, а тільки тоді вони видадуть. Ну, це фактично те, що має місце. Ми десь з цим боремося, подаємо протоколи про адміністративні правопорушення, скарги в територіальній виборчій комісії. Найбільші біди – застосування адмінресурсу в день голосування, підкуп виборців чи спроби підкупу виборців, вони були зафіксовані? Таких масових, тобто, звичайно, були такі точкові випадки, але сказати, що вони мали масовий характер, ні. Дякую, Олексію. Комітет виборців, які порушення виявляли? З одного боку, я думаю, що коли виборець читає стрічку новин, в нього складається враження, що все погано. Там кримінал, там підкуп, там чорний піар і так далі. Але не забуваємо, що вибори – це понад близько 350 тисяч кандидатів. Тобто, фактично, балотувалася кількість людей середнього обласного центру. І, звичайно, десь грав роль людський фактор, десь свідоме порушення закону, десь просто звичайне незнання. Якщо оцінювати кампанію, кампанія була надзвичайно брудною. Тобто, я думаю, що головна проблема – це брак політичної культури і показове нехтування законом з боку політичних партій. День виборів ми відзначаємо достатньо високий рівень. Ну, під рахунок голосів дамо оцінку пізніше. Але можемо сказати, що от станом на цю годину вибори були достатньо відкритими і відповідали демократичним стандартам. Президент, тобто, ми провели... задоволений високою виборчою культурою українців. Цитую. Високою виборчою культурою українців, я погоджуюсь 100% зі словом президента, але ми побачили низький рівень культури політичних партій. Головна проблема цих виборів – це проблема політичних партій. Вони надавали представників до територіальних виборчих комісій, через які маємо проблеми по низці округів. Саме представники політичних партій купували виборців. Саме представники політичних партій незаконно агітували. І тому для того, щоб вирішити низку проблем на виборах, недостатньо, скажімо, там, врегулювати відповідно до законодавства. Нам потрібно оздоровити партійну систему. От це правда. Я можу відмітити ті порушення, які фіксувала чесно, довготермінове спостереження здійснюючи, це, власне, не подання проміжних фінансових звітів у територіальній виборчій комісії. І це явище було досить масово. Або подавали нулі, так ніби ми, ну, до 20 жовтня ще нічого не витратили, а все бахали в останні 5 днів. Ну, що просто фантастика, навіть в 3 дні. От з цим потрібно ще буде розбиратися, тому що законотворець санкції не передбачив, але очевидно, якщо люди перед нами не хочуть звітувати про гроші до виборів, що буде після того, як вони почнуть розпоряджатися вже нашими грошима, ставши депутатами? Оце проблема, на якій би я закцентував особливо увагу, і це було фокусом нашої кампанії «Стеж за грошима». Тому дуже треба уважно. Ну, мікропорушень немало. Я думаю, колеги фіксували, коли тиражі немає накладу, або він якийсь дивно занижений. Видно, що цих газет просто, ну,
реально багато, там тисяча тираж чи дві. Це рідко хто взагалі друкує так мало. Хоча в рамках кампанії, коли ми звертали увагу на таке, почали з'являтися тиражі дійсно 500 тисяч, 600 тисяч. Це рекламна продукція, так? Рекламна продукція, так. Потрібно правду казати. Потрібно зазначати дійсний тираж. У нас якась традиція просто збрехати. І ну, партії знов-таки до цього неоднократно вдавалися. Давайте розглянемо трошки ситуацію в Маріуполі. Одна з найбільш гарячих точок під час цих місцевих виборів. Отже, не відкрилися через помилки в виборчих бюлетенях 205 дільниць у Маріуполі. Ну, Красноармійську так само, якщо про Донецьку область говоримо. Голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський вважає, що маріупольці продемонстрували демократичну зрілість, а ЦВК підіграла одній зі сторін. Ну і сьогодні збиралася Рада коаліції. Все-таки є думка призначити повторні чи перепризначити вибори у Маріуполі на 15 листопада. Ольга, Олексію, на вашу думку, що там все-таки вибори зірвали, були зірвані чи були захищені від масових фальсифікацій, маніпуляцій? Ну, на думку громадянської мережі «Опора», ми відзначали, що таких, скажімо, юридичних підстав, які би суттєво відрізняли Маріуполь, власне, юридичних підстав, так, від решти території України, того, що ми бачили там в тому самому Херсоні, чи в інших населених пунктах, чи навіть тих самих Черкасах, не було. І, ну, фактично, ну, на нашу думку, можна було проводити вибори, але ми оцінюємо суто, власне, цю юридичну складову. Якщо були якісь безпекові ризики, то, звичайно, що які пов'язані з життям, здоров'ям населення, ну, то це, звичайно, оцінка, яка мала проводитися цивільною, військово-цивільною адміністрацією, і це є інші питання. Дякую, Олексію. Ну, я не погоджуюсь з військово-цивільною адміністрацією, тому що вона не має відношення до виборчого процесу, і ми проводимо цілком... А вона рекомендувала, де проводити, а де не проводити вибори. Ну, вона рекомендувала, рішення приймала Центральна виборча комісія, так. Але я переконаний, що рекомендації військово-цивільної адміністрації були вірні, і комітет виборців іще наприкінці серпня наша позиція була в тому, що вибори проводити не можна. У Маріуполі. Тому що є чіткі критерії. Кількість кілометрів від зони розмежування. І я хочу нагадати, що ще два місяці тому Маріуполь обстрілювався. Тобто була обстріляна Сартана, а селище Сартана входить до складу однієї з райрад міста Маріуполя. Тобто передмістя Маріуполя обстрілювалося. І чому було прийнято політичне рішення про проведення виборів, це залишається, звичайно, проблемою. Але питання Маріуполя не лише юридичні, тому що є дуже серйозна недовіра до процесу виборів в Маріуполі. Тобто оця міна під виборами в Маріуполі, вона з'явилась не вчора. Вона була закладена іще кілька тижнів тому. Підприємство Ахметова, які друкували виборчі бюлетені, в громадськості було незадоволення. Тобто в мене складається враження, що одна політична команда впродовж десятиліть, яка використовувала, власне, Південний Схід як свою електоральну вотчину, вона до сьогодні не зрозуміла, що Україна змінилася і виборці змінилися. І тому недовіра до виборів була дуже значною. Відбувся технічний зрив. І тепер, на наше переконання, не варто в пожежному форматі там призначати вибори 15-20 листопада. В Маріуполі має відбутись повноцінний виборчий процес, щоб громадськість побачила захищені бюлетені, які будуть друкуватись в іншому регіоні, відкритий виборчий процес. А вся Україна взяла під жорсткий контроль з боку журналістів, громадськості, народних депутатів процес виборів в Маріуполі. Неважливо, хто переможе, важливо, що результати мають бути чесними. Це важливо, але коли проводити такі вибори? Відповідно чи проводити їх взагалі? Відповідно до чинного законодавства, 10-денний термін оголошення рішення, 60 днів виборчої кампанії. Перші тижні 2016 року ми проведемо. Нічого страшного не буде, якщо в Маріуполі відбудеться не в листопаді-грудні, а на початку січня. Важливо, щоб вибори були відкритими. Андрій, ваша позиція. Я згоден з колегами, бо ми не працювали в Маріуполі і схильний погодитись з думкою колег, що дійсно треба дати час на повноцінну виборчу кампанію, забезпечити безпеку, тому що люди, ну, при всьому героїзмі не стануть більшості свої ставити під загрозу своє життя заради того, щоб обрати місцевого депутата чи навіть мера. Це зрозуміло. Потрібно забезпечити безпеку, дати можливість повноцінно вести кампанію і
Байдуже, який буде результат, не ставити політичну доцільність тут як аргумент. Дякую. Тепер оцінки міжнародних спостерігачів. Вибори і саме голосування похвалили, але знову ж таки розмови про недосконалість виборчого законодавства. Ми трошки повернемося, але в якому контексті, а які зміни потрібні? Тому що спостерігачі якось не уточнили цей момент. Давайте тоді розкладати, виборчий закон у нас постійно під кожні вибори ухвалюється. Що треба зробити, да, щоб цей закон працював хоча б кілька поспіль виборчих кампаній, Оля? Це, власне, один з недоліків, які, власне, відзначають, які суперечать міжнародним стандартам, це є нестабільність виборчого законодавства. Тобто, фактично, виборчий закон мав би бути ухвалений хоча б за рік до проведення виборів для того, щоб... І це закид в бік коаліції, яка обіцяла це зробити. Ну, так, а насправді ми побачили, що закон прийнятий і підписаний, фактично, на рубежі виборчої кампанії. І це, власне, і зумовило оці проблеми з інформуванням виборців і з навчанням тих самих виборчих комісій. Тобто, власне, оце таке запізніле прийняття закону, воно і призвело в багатьох випадках до цих наслідків, які ми бачимо. І, все-таки громадянська мережа «Опора» виступає за дійсно відкриті виборчі списки, тому що цей закон, ми знаємо, що він називається, вважається таким, що представляє відкриті виборчі списки, але вони є достатньо умовними, тому що, А поясніть, чим би тоді така 100% відкрита система відрізнялася від чинної? Наприклад, тим, що якщо ви прийшли на виборчу дільницю, не могло би бути такого, що ви бачите тільки якусь партію і не бачите в бюлетені кандидата. Так. Тобто ви маєте право голосувати за партію і за кандидата, наприклад, з цієї партії, чи є, може бути там інша, наприклад, така німецька модель використовуватися. Але йдеться про те, що оце рейтингування, воно дійсно залежить від конкретного виборця. Не партія закріплює за якимось округом конкретну людину, яку підтримує чи не підтримує виборець, а, власне, сам виборець, підтримуючи якусь політичну силу, вибирає, кого саме з цієї політичної сили, які обличчя він хоче бачити в відповідній раді. Добре, що ще треба змінювати, Олексій, виборчому законодавстві? Я думаю, що цей закон свою функцію виконав, він став таким половинчастою реформою, і я думаю, найкраще, що ми про нього просто забудемо, і парламент розпочне проведення повноцінної виборчої реформи, не половинчатої, а повноцінної. Тобто, крім відкритих списків, повна заборона політичної реклами. Ми зробимо вибори дешевими, менше маніпуляцій. Професійні виборчі комісії. Це дорого. Але ми не будемо мати отакого величезного масштабу проблем, які маємо на сьогодні. Професійні, це значить не зібрані від представників політичних сил. Принаймні, частина осіб, це мають бути професійні працівники, які отримують зарплату. Максимальна прозорість виборчих коштів і посилення відповідальності за незаконну агітацію, за непрозоре фінансування і так далі. Повноцінна виборча реформа. І чим швидше парламент це зробить, тим буде краще. Тому що, відповідно, зараз відбувається децентралізація, і вже за кілька місяців можуть відбуватись окремі вибори об'єднаних територіальних громад. І важливо, щоб вони відбувалися за новим законодавством. А наступні вибори на вже 17-й рік. Якщо буде конституційна реформа. Тому що одна із ознак цієї виборчої кампанії, що, власне, на хвилі популізму парламент фактично політичні партії фактично паралізували роботу парламенту на цілий місяць. Він не збирається в сесійному режимі. Дякую, Андрію. І ваші поради? Я вважаю, що виборча система будь-яка буде недосконалою, тому що, вивчаючи тему міжнародного спостереження, моя дружина нещодавно захистилася саме по цій темі, я розумію, дивіться на ситуацію, чим міжнародного спостерігача. Він приїжджає, інформацію переважно отримує від колег, від ОПОР, від КВУ, або ж навіть від партійних спостерігачів, які значно гірше підготовлені. Бо сам міжнародний спостерігач, для нього новий контекст, особливо дня виборів. Тому саме безпечна річ, яку можна сказати, це виборче законодавство недосконале, тому що воно завжди буде недосконале. Я хотів би це підкреслити. Що вважаю, які кроки необхідно зробити? Все-таки розширити термін ведення агітації. Дивіться, яка ситуація. Тільки зареєструвалися, 6 числа вже
чи навіть 5-го, останній день, щоб скасувати реєстрацію кандидата. От ми, наприклад, намагались донести, що є кандидати-прогульники, донести до партії, тільки отримали прізвища. Дуже мало можливості взяти і на рівні політичного діалогу працювати. Просто запропонувати партіям відкликати недостойних кандидатів. І партії самі, можливо, не встигали зробити такий аналіз відповідний. Не потрібно гнати тут. Ну, і не потрібно вважати, що люди у нас інфантильні і не зможуть розібратись, ой, захищати їх дуже сильно тут від різних впливів. Але потрібно якомога більше створювати майданчиків для достойної для політики, як спілкування про спільне благо. Тому що це якби головна функція політики, бо є політика, як захопити і втримати владу, це англійською politics, а є policy, це діалог про спільне благо. От про це, як нам облаштувати наші міста, які можливості треба створити для різних груп громадян, які проблеми, якими рішеннями потрібно вирішити, а не брати на місцевих виборах тему продажі землі, хоча це хоч якось стосується, теми тарифів на газ, війни, миру, пенсій, зарплат – це практично всі теми, які не стосувалися місцевого порядку денного, і людьми маніпулювали таким чином. І так на цьому було побудовано теж система. Давайте підсумовувати. Тепер відповіді для людей, які вважають, що з 25 жовтня місцеві вибори не завершуються, тільки все починається. Тобто, що робити цим людям, як контролювати новообраних вже депутатів місцевих рад, ну і, власне, домагатися виконання тих обіцянок на рівні громад, які були зафіксовані в програмах чи в політичній рекламі. Андрію, почнемо з вас. Дякую. Люди не люблять депутатів, бо не вміють ними користуватись. Ми з цієї припущення зробили спеціальний сайт вибори.чесно.орг, де є інструкція, називається «На хіба нам депутат?», як ним користуватись, які повноваження у депутата, які функції. Тобто це наш представник, ми маємо домагатися, щоб він мав приймальню, звітував перед нами хоча б щоквартально, ну в крайньому разі ще півроку. Депутат може своїм запитом, зверненням реально підняти проблему на порядок денний міськраді, і тоді це буде б не проблема просто Івана Івановича з п'ятої квартири там Шевченка 37, а цілого під'їзду, цілого міста насправді. Тому що якщо ми розумітимемо, що депутат є наш представник і партнер у вирішенні міських проблем і здобутті наших кращих можливостей, щоб наш двір був світлий, дорога поремонтована, під'їзд в хорошому стані, коли ми самоорганізуємось в ОСББ, або заставимо наші ЖЕКи працювати, якщо ми в Хрущовках живемо. І тоді от для цього нам потрібен депутат, як союзник, як своя людина в міськраді. Тому треба не обрати і ненавидіти. От, ця людина мені зіпсувала життя. А обрати і користуватися. Користуватися, маючи постійний контакт із ним. Так, щоб не розслаблявся, Ольга, будь ласка. Так, те саме механізми громадського контролю, які є, навіть, ну, можемо сказати, що користуючись тим законодавством, яке зараз є на даний час, і про доступ до публічної інформації, і інші нормативні правові акти, навіть той самий закон про статус депутата місцевої ради, можливо, він не досконалий, але він дає ряд механізмів впливу громадськості. Відкликати навіть можна, стаття 37. З відкликанням там трошки Так, через рік. Подивимося, як воно буде працювати, тому що фактично відкликання в даному законі, воно пов'язане з, власне, з волею політичної партії, що кінцеве рішення про відкликання приймає політична партія. Я думаю, що це тема іншої розмови, власне, про відкликання, а для громадян це є громадський контроль, користуватися тими механізмами, які дозволяє законодавець. Знати свої права. Знати свої відношення права до народного депутата, без цього нічого не буде. Олексію. Ну, потрібно контролювати. Тобто сьогодні є достатньо механізмів, тобто є інтернет, є видання, є максимальна інформація про роботу місцевої влади, але потрібно поламати стереотипи. Тому що зараз дуже часто от виборець там махає рукою, вони всі однакові, вони все вирішують самі. Все одно мій вплив нічого не означає. Але не забуваємо, що справді через рік може працювати механізм відкликання. І неважливо, там депутат добуде свій термін місяць-два чи не добуде. Важливо сам факт.
Тому що це покарання не тільки для нього, а для політичної сили. Притому я впевнений, що навіть на всеукраїнському рівні. Якщо відкличуть перших кілька десятків депутатів однієї з партій, це буде серйозний рейтинговий удар для цієї політичної партії. Тому контролюйте всіма можливими способами. І ще, що треба змінити на рівні, що мають зробити місцеві депутати, це ввести бюджетні регламенти, щоб забезпечити бюджет участі. Це ввести практику аудитів комунальних підприємств. Бо вас будуть дурити нас, сказати, ой, аудит – це так дорого. Це все одно, що казати, що полагодити бачок зливний от в унітазі дорого, а краще платити от за всю цю воду, яка стікає по лічильнику. Тому що так через корупцію стікають всі наші гроші, які йдуть в комунальні підприємства. От коли ми змінимо правила гри в міськрадах, от тоді реально вони запрацюють на нашу користь. От що важливо зробити. Дякую. Андрій Коглашов, Олексій Кошель і Ольга Коцюруба. Це була програма «Про головне». Побачимось у вівторок о 18:55. Все буде добре.